Слухай. Бос, він зробив це. Він купив? На всі гроші. Починай. Всі ви прекрасно пам'ятаєте початок відео у Ерденні. Але погодьтесь, адже це на 99% відображає кожного з нас. Всі ми боїмося втратити гроші при кожній інвестиції. І немає різниці, чи це заробіток на ф'ючерсах, чи це просто спотова торгівля. В цьому відео постараюсь вам показати, як не тільки зберегти свої інвестиції, а й примножити їх в декілька разів. Давайте наберемо 1000 лайків, я вам покажу ще одну стратегію, як не сильно ризикувати, але заробляти непогані гроші на ф'ючерсах. Ви на YouTube каналі Шарку з приємного перегляду і прибуткових інвестицій. До вашої уваги, друзі, нова європейська криптобіржа Alp.com роздає 1 мільйон гривень українцям. Всі користувачі з України отримують гривні на свій рахунок. Акція не обмежена по часу, але ви можете привести друзів і отримати набагато більше. А також одразу задонатити гроші на допомогу нашим неймовірним хлопцям з ЗСУ, які захищають нас від москалів. Що я її одразу зробив, 150 гривень перекинув на допомогу ЗСУ. Тому ви також можете повторити це за мною. Як отримати подарунок у вигляді 150 гривень, просто переходимо по посилочці, реєструємось на біржі Alp.com, пройти верифікацію особистості, забрати свій бонус і витратити його на свій власний розсуд. А також можете і надалі користуватися даною біржею, купити собі біткоін і перемножити, наприклад, у 2 рази. Посилання на біржу Alp.com я залишаю в описі під відео. Ну що ж, найголовніше в цьому відео я скажу на самому початку. Найкращий спосіб заробітку на криптовалюті – це просто купити її і забути про неї. Я працюю в криптовалюті. Погодьтесь, це було б дуже просто, легко і на цьому всі б так само заробляли. Але тут вилізає уже друга мета. Обов'язково потрібно купити подешевше і продати подорожче. Тоді і буде профіт. Наступна проблема, з якою ви точно зустрінетесь, це ваші емоції. Тому що ніхто не знає, де буде мінімум на ринку, а де максимум. Ось, наприклад, ви бачили в якогось блогера, що біток буде у 2023 році по 100 тисяч доларів. І вирішили позичити гроші, щоб заробити і потім віддати ці гроші. Ну і звичайно, щоб примножити свої інвестиції X3, X4, X10 і так далі. Ви позичили ці гроші, купили, наприклад, 0,5 біткоїну, все у мріях, ви вже бачите, що через 2-3 місяця ви багатий, заробили 40 тисяч доларів, але просинаєтесь на другий день і бачите, що біткоін просів на 1000 доларів. На другий день ще на 500 доларів і ви вже не спите, нічого вам не хочеться, адже ви ці гроші позичили і все йде не так, як ви собі мріяли. Починаються кожного дня нерви, переживання, сварки в сім'ї, з друзями, з дівчиною і так далі. І ще плюс людина, в якої ви позичили гроші, постійно вимагає, щоб ви ці гроші віддали. Дай 20 гривень на кофе. Мега, дороз, я поламу машину, мені по... А я скажу, чому так з вами сталося. Тому що ви хотіли заробити все і одразу. Це дуже погано і дуже ризиковано. А тепер варіант, який пропоную вам я. У вас, наприклад, є робота, на якій ви заробляєте 10 тисяч гривень. Кожного місяця можна відкладати по 10%, а саме 1000 гривень. За 4 місяці у вас буде уже 400 доларів. Колька? Вибачте, загорився 100 доларів. І їх ви інвестуєте у біткоін, ціна якого зараз 20 тисяч доларів. Він, скоріше всього, ще піде на корекцію, нехай це буде 10-20%, з вашою інвестицією в 100 доларів приблизно у вас буде мінус 10-20 доларів. Погодьтесь, невелика втрата, але в той час, коли він був по 18 тисяч доларів, ви ще назбирали, наприклад, 100 доларів. І також докупили біткоїна, а отже середня ціна закупу у вас була 19 тисяч доларів. І ви потрохи, не боючись, інвестуєте свої вільні гроші. Вільні гроші, я маю на увазі, це ті, наприклад, які ви інвестували і у вас ще є за що жити, ви маєте якусь подушку безпеки і ви за це взагалі не переживаєте. Так, ви можете втратити ще пару відсотків, але ж вам є на що жити і ви ні в кого ці гроші не позичали. Щоб вам не надзванювали і не вимагали повернути ці гроші. Скажи, яка ти моя родна, блядь? А де мій нахуй ідентифікаційний код, сука, заграничного паспорта, а, блядь? І ось настає той момент, коли біток починає стрімко рости вгору і доходить до ціни в 100 тисяч доларів, наприклад, за півроку. І у вас вже на вашому балансі не 200 доларів, а 1000-2000 доларів. У математиці, на жаль, я не сильний. Порахуйте, будь ласка, самі, і ваш чистий прибуток склав 1800 доларів. Без головного болю, без недоспаних ночей, без нервів і сварок. Але я даю гарантію, кожен з вас зараз подумає, та що мені з цього профіту. Якщо гроші потрібно зараз і заробляти хочеться зараз, тому що я хочу новий телефон, хочу нову машину чи дім. І я вас прекрасно розумію. Але потрібно вибрати, чи ви хочете заробляти стабільно в рік 10-20 тисяч доларів через 2-3 роки, або мати в рік 100 інсультів, 20 інфарктів з ф'ючерсами і таке інше. Остановіться! Ви не подумайте, я нормально ставлюсь до ф'ючерсів, адже там також цілком реально заробити гроші. І якщо відео набере 1000 лайків, як я і обіцяв на початку, покажу прикольну схему, як максимізувати свій заробіток і мінімізувати свої втрати на ф'ючерсах. Але це аж ніяк не стосується бінарних опціонів, друзі. Зрозумійте, там у кращому випадку ви заробите 200-300 гривень, а у гіршому вас затягне, ви захочете відігратись і втратите дуже багато грошей. Немає легких грошей. Запам'ятайте раз і назавжди.
До речі, на Binance появилась функція бінарні опціони, то чому ж ці TikTok-трейдери не переходять туди? Це ж номер один біржа у світі, там вас ніхто не обманить, але відповідь дуже проста, тому що їм це нахуй не потрібно. Вони торгують на промо-аккаунті, хто не знає, промо-аккаунт це типу реальні гроші, але вивести їх не можна. І якщо ви просите людей вивести в прямому ефірі, вони не виводять, тому це 100% промо-аккаунт і він просто заробляє на ваших зливах. Запитаєте, звідки я це знаю? Сам у цьому варився і дуже жалію про це. Подивіться, будь ласка, відео на моєму YouTube каналі, там я все детально розказав, як на вас заробляють. Зараз появиться це відео у правому верхньому куті, можете переглянути. Трохи збився з відео. Також ви можете спробувати себе у ф'ючерсах, виділяючи при цьому 5% від кожної вашої зарплати і пробувати заробляти. Але, блін, не торгуйте на весь свій банк, не знаючи навіть, що таке кредитне плече, адже вас в такому випадку чекає фіаско 100%. Это фіаско, братан! Перш ніж кудись вкласти гроші, вам потрібно потратити в 10 разів більше часу від того, скільки ви ці гроші заробляли. Для аналізу проекту, в який ви хочете інвестувати свої гроші. Запам'ятайте, це золоте правило інвестицій. Я буду радий, якщо хоча б одній людині це відео збереже гроші, і також якщо хоча б одна людина примножить свій капітал. Я дякую кожному, хто подивився це відео до кінця. Дякую, що репостите це відео у соціальних мережах. Друзі, ви найкраще. Слава Україні! Слава українській нації і пиздець Російській Федерації! І до наступного відео.